Валерія Глущенко – власниця першої у Запоріжжі публічної пральні. Каже, на відкриття надихнув власний досвід як дружини військового. Нині основними клієнтами пральні стали захисники та їх родини. Коли хлопці повертаються, да, або з позиції, або просто в відпустку, кожна дружина військовослужбовця, взагалі дівчина, ми взагалі стикаємося з тим, що це величезна купа прання. І це мінімум 3-4 завантаження. І ти замість того, щоб бути з коханою людиною, ти просто вимушений займатися якоюсь рутиною. Приміщення оснащене 5 пральними машинами та 4 сушильними. Скористатися ними можна як у форматі самообслуговування, так і залишити речі адміністратору. Валерія каже, якщо стандартна домашня машинка розрахована на 5 кг білизни, то ці пральні – до 17. До нас приходять, просто віддають речі брудними, і за 3 години вони отримують все сухе, чисте, акуратно складене. На заснування власної справи Валерія отримала грант для учасників бойових дій та членів їхніх родин у розмірі 500 тисяч гривень. Проте, каже, складнощів на шляху до втілення своєї мрії виникло чимало. Для реалізації цього проєкту тут є певні інженерні вимоги, а саме до електрики, до каналізації, тому ми 2 місяці тільки шукали приміщення. Плюс інженерні мережі ми деяким чином там підлаштовували під себе. І все це я робила ще на 9-му місяці вагітності. За 1,5 місяці роботи послугами пральні скористалися вже близько 200 клієнтів. Валерія розповідає, приходять сюди не лише, аби випрати речі. Ми суперцікава локація просто для проведення фотосесії, бо в Запоріжжі це така диковинка, і дівчата до нас бігають просто пофоткатись. Я навіть не очікувала, що це буде працювати ще з цього боку. Зараз Валерія продовжує розвивати свою справу та ділиться. Хоче, аби місць з такими послугами у Запоріжжі стало більше. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.